презентувала свою роботу «Термінатор місяця» на обласному етапі конкурсу Малої академії наук України Діана Коломиець у січні цього року. А про результати дізналася тільки зараз. Каже, не очікувала, що посяде перше місце. Працювала над проєктом близько 3 місяців разом зі своїм вчителем фізики Денисом Полевіченком. Це була робота про термінатор місяця. Ми досліджували астрономічні фото, робили знімки місяця щодня і досліджували, з якою швидкістю вона рухається. У Дениса Володимировича є телескоп-рефрактор, і в нього було професійне монтування і астрокамера. Він під'єднував цю камеру до телескопу і кожного дня виходив на свій балкон і фотографував місяць. І там, якщо склеїти ці фото, вийде так, наче ця лінія, термінатор місяця, повільно рухається по цій по поверхні місяця, і ми рахували, яка швидкість у нього. Оскільки в інтернеті вона вже є порахована, але нам було цікаво, як її порахували, і чи слід враховувати округлість поверхні, коли це робиться. І так ми розробили таку механіку досліджень, як порахувати швидкість термінатора будь-якого космічного тіла. Термінатор – це лінія, що відокремлює освітлену частину місяця від неосвітленої. Для Діани Коломоїць та її вчителя Дениса Полевіченка дослідження термінатора місяця – не перша спільна робота. А минулого року ми робили монтування для телескопу рефрактора. Ну, вирішили здешевити обладнання, яке зараз продають в інтернеті, і вклалися у 2000 гривень тим часом, коли в інтернеті таке монтування коштує 11 чи 12 тисяч. Тож я вважаю свої проекти доволі вдалими. І сама робота про термінатор місяця пройшла етап відбору на всеукраїнський етап конкурсу. Денис Полевіченко веде гурток астрономії після уроків, який відвідує і Діана. Коли помітив учениці зацікавленість та здібності, запропонував спільно працювати над проєктом. Вчитель згадує, важко було робити фото за несприятливої погоди. Здебільшого намагаюся, як? Не просто придумати ідеї, щоб діти щось самі відтворили, тому що, в принципі, справа вчителя не то, щоб там тільки навчити дитину, а щоб відкрити в ній те, що їй подобається дитині робити самій. Чогось захотілося таких якихось уже якби таких манесеньких астрономічних досліджень, бо до цього як ми більш такими технічними питаннями займалися. Вона технічного складу, на мій погляд, хороша дитина, вона відмінниця. У наукових роботах вона, до речі, вже третій рік приймає участь. І ви почули, що в неї наукова робота була з астрономії, яка в 9 класі не викладається. Ми, до речі, в нас 6 робіт вийшло на область, але добилися результатів Денис Володимирович з Діаною, що перше місце зайняли. Нагадаємо, Денис Полевіченко отримав звання вчитель року у 2018-му, а у 2021-му – обласну педагогічну премію. Зараз вчитель та його учениця думають над наступною роботою. Маргарита Галіч, Олена Пода, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.